Йдемо далі до питань від наших глядачів. Те, що турбує їх найбільше, ми зібрали короткий пул і нагадуємо вам, наші глядачі, хто, можливо, нас десь їде в автівці і слухає, матимете можливість, пишіть на нашу сторінку у Фейсбуці. Якщо питання не будуть повторюватися перед тим озвученими в ефірі, ми обов'язково їх задамо, і ви маєте змогу почути відповідь від лікарів. Доброго дня. Мене цікавить таке питання. Чи якщо низька температура і сухий кашель, чи це можуть бути початки коронавірусу? Сімейного лікаря до вас сформулюємо це питання. Може, не може, чи так складно визначити? Ну, я не екстрасенс, але дивіться, давайте я просто зразу хочу уточнити ситуацію. Якщо у вас є будь-які симптоми, низька температура, висока температура, помірна температура, сухий кашель, горло, ніс, будь-що, ви, як відповідальний житель України, свого часу пішли до свого сімейного лікаря і свідомо зробили вибір, підписавши з ним декларацію. Ви маєте його номер телефону, ви можете цю декларацію дістати, там є його номер телефону. Просто зателефонуйте цьому сімейному лікареві або сімейній лікарці і скажіть, скажіть, що в мене низька температура і сухий кашель, бо особисто я, як і всі зараз сімейні лікарі України, зараз отримують просто, ви собі навіть не уявляєте, тонни дзвінків, і ми цю всю ситуацію стараємося, вибачте за грубе слово, розрулювати в телефонному режимі або особистому прийомі, якщо в цьому є необхідність. Тому питання не зовсім... А чи є якась прописана інструкція для лікарів, для, зрештою, сімейних лікарів, які я собі просто боюся навіть уявити, скільки дзвінків в день ви отримуєте? Чи є якась інструкція, наприклад, там опитувальник, так, 10 питань, якщо 8 сходиться, так, це ймовірно має якісь ознаки коронавірусного захворювання? Чи ви просто на слух визначаєте від людини, що її болить, що її скажуть? Це ж, насправді, кожен може собі сам довигадати. Значить, перш за все, на рівні Міністерства охорони здоров'я видали наказ номер 663 від 13 березня. Він потребує вдосконалення, я знаю, що зараз його вдосконалюють, там є відповідні інструкції. Це перше. Друге, в кожного сімейного лікаря, повірте мені, в тих, в кого ще не існує, має існувати так звана система червоних прапорців. Система червоних прапорців – це коли ти дистанційно можеш визначити за деякими ознаками, наприклад, людина собі кладе, ми так часто робимо, кладе руку на грудну клітку або на живіт і міряє кількість вдихів і так далі, тому подібне. Вдихів за хвилину? Вдихів за хвилину. Таких червоних прапорців є дуже багато. Тобто за тими червоними прапорцями... Тобто як? Я маю засікати час на годиннику, скільки маю, якщо я здорова і в мене немає ознак, скільки разів я маю вдихнути і видихнути на хвилину? Ви питаєте мене, скільки разів? Так, скільки, давайте якщо я здорова, якщо я не здорова, щоб я якось розуміла і вам не дзвонила, наприклад. Ні, давайте я краще цього не буду казати, ви мені краще дзвоніть. Тому що люди зараз починають, я вже просто стикаюся з цими ситуаціями, самостійно це все міряти, а ще як десь людина походить, побігає, сяде і почне міряти, і в неї там купа тих вдихів за хвилину, краще зателефонуйте сімейному лікареві, він доволі компетентний. У нас просто ще одна ситуація, на якій я хочу дуже чітко наголосити. Кожен зараз має займатися своєю справою. Люди сидять вдома за будь-якої найменшої підозри, телефонують сімейному лікареві. Лікарі лікують, профілактують, ізолюють, видають відповідні рішення, приймають відповідальність на себе за це. Влада приймає на себе відповідальність за тести і так далі. Якщо ми всі почнемо, просто багато запитань звучить стосовно того, кого тестувати. У мене одне дуже цікаве запитання. Навіщо це згрубше вам знати? Якщо це потрібно знати владі для того, щоб контролювати ситуацію. Так само, навіщо знати людям, скільки вдихів за хвилину? Чекайте, але в нас не тоталітарний режим, коли влада щось вирішила і робить, а громадяни не знають. Ми цю владу обирали, ми повинні розуміти, що вони діють, влада має інформувати. Є тотальна недовіра до влади. Ви теж зрозумієте нас, як звичайних львів'ян, українців і людей. Так, абсолютно. Тому і хочемо знати. І підтримую абсолютно в цьому. Але тому влада мусить казати, ми закупили стільки-то, щоб зробити стільки-то тестів. Для чого? Тому і так далі, і тому подібне. Але просто, знову ж таки, кожен зараз на даному етапі, бо це дуже складна ситуація, повірте, і ми ще в ній можемо бути деякий час. Кожен зараз мусить усвідомити свою роль і пам'ятати цю роль. Це дуже чітко.